Організатори фестивалю «Конструкція», громадська організація «Культура медіальна» шукають учасників проєкту, мета якого – змінити на краще публічний простір Дніпра. Для участі в освітньому інтенсиві потрібно заповнити коротку реєстраційну форму, розповісти про себе та проєкт, який хочеться втілити. Щоправда, є обмеження за віком – не старше 26 років і не молодше 16. Заявки приймаються до 20 вересня. Навчальна програма почнеться наприкінці місяця. Триватиме навчання до квітня наступного року. За результатами конкурсу відберуть 100 учасників. Протягом освітнього інтенсиву пропонують втілити власний проєкт. Для нього обіцяють фінансування. Проєкт Youth Active City – це освітній інтенсив для молоді, який присвячений громадській активності, розвитку особистості, творчості та взаємодії з міським середовищем. Бачити себе в ширшій екосистемі міста і бачити, що все в місті, власне, належить нам і все залежить від наших рішень. Ми будемо приглашати около 6 українських експертів і 2 європейських експерта. Це може бути все, що угодно. Небольші проєкти в публічному пространстві, будівництво, наприклад, лавочки, або робота з ландшафтним дизайном. Це може бути і образовательний свій проєкт, і якийсь воркшоп, в тому числі маленький фестиваль, виставка художественна в будь-якому з пространств, або робота з нестандартними локаціями.